Слава Україні! Триває 178-ма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках формування ударного угруповання військ Збройних сил Республіки Білорусь та Російської Федерації на кордоні нашої держави не виявлено. Продовжує зберігатися загроза завдання противником ракетних та авіаційних ударів з території і повітряного простору Республіки Білорусь. На Сіверському напрямку ворог продовжує утримувати окремі підрозділи зі складу Західного військового округу в прикордонних районах Брянської та Курської областей з метою сковування дій підрозділів Сил оборони України. Російські окупанти обстрілювали з мінометів підрозділи наших військ у прикордонних районах Чернігівської та Сумської областей. На Харківському напрямку противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих позицій. Здійснив обстріли із ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Карасівка, Великі Проходи, Черняки, Піщане та Печеніги. Ворог завдав авіаційних ударів біля Прудянки та Верхнього Салтова і вів повітряну розвідку неподалік Руських Тишків та Золочева. На Слов'янському напрямку противник основні зусилля зосереджує на поновленні наступальних дій. Здійснив обстріли зі ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Асіївка, Гусарівка, Чепіль, Протопопівка та Довгеньке. Завдав авіаудару біля Залиману. Окупанти вели наступальні бої у напрямках Брашківка-Новодмитрівка, Сулегівка-Новодмитрівка, Брашківка-Вірнопілля та Довгеньке-Курулька. Як результат, наші воїни завдали противнику втрат та відкинули його назад. На Донецькому напрямку ворог продовжує наступальні дії та зосереджує основні зусилля на Бахмутському напрямку. На Краматорському напрямку здійснював обстріли із ствольної та реактивної артилерії по районах Краматорська, Роздолівки, Спірного, Званівки та Райгородка. Завдав авіаційного удару неподалік Іванодар'ївки. Загарбники намагалися вести наступ у напрямках Спірне-Іванодар'ївка та Миколаївка-Виїмка. Безуспішно. На Бахмутському напрямку зафіксовано обстріли із танків, ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню поблизу Майорська, Веселої долини, Бахмута, Кодеми та Білогорівки. Окрім того, по районах трьох останніх населених пунктів ворог завдав авіаційних ударів. Наступальними та штурмовими діями окупанти намагалися покращити тактичне положення у напрямках Стряпівка-Соледар, Покровське-Бахмутське, Покровське-Бахмут, Вершина-Зайцеве, Вершина-Кодема, Травневе-Зайцеве, Травневе-Кодема, Семигір'я-Зайцеве та Гладосове-Кодема. Успіху не мали, отримали жорстку відсіч. На Авдіївському напрямку ворог здійснював обстріли із танків та артилерії різних типів біля Авдіївки, Курахового, Красногорівки, Сухої Балки та Невельського. Завдав авіаційних ударів поблизу Водяного та Мар'їнки. Вів безуспішні наступальні бої у напрямках Горлівка-Майорськ, Спартак-Опитне, Донецьк-Піски та Старомихайлівка-Первомайське. На Новопавлівському напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Павлівка, Єлизаветівка, Новосілка, Вугледар та Новомихайлівка. Вів наступальний бій у напрямку Благодатне-Золота Нива. Успіху не мав, відійшов. На Запорізькому напрямку противник намагається не допустити просування підрозділів сил оборони. Здійснив обстріли із танків, ствольної артилерії та РСЗВ в районах населених пунктів Великомихайлівка, Шевченко, Гуляйпільське, Шевченківське, Новоандріївка, Новопіль, Ольгівське, Щербаки, Бурлацьке та Степове. Авіація ворога діяла по районах Білогір'я, Залізничного, Малих Щербаків та Малої Токмачки. На Південно-Бузькому напрямку противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих районів та сковуванні дій сил оборони. Намагається покращити тактичне положення на Миколаївському напрямку. Здійснював обстріли із танків та різнокаліберної артилерії біля Миколаєва, Українки, Олександрівки та ще 15 населених пунктів. Завдав авіаційного удару неподалік Ольгиного. Веде наступальний бій у напрямку Васильки-Благодатне.
Корабельне угруповання противника в готовності до застосування утримує два носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Разом переможемо! Слава Україні!